міжнародний форум, організований ООН щодо боротьби з бідністю, котрий проходив у місті Дублін, з'їхало чимало посадовців, в тому числі і делегація від України. Свої плани та стратегії боротьби з бідністю там озвучували як представники розвинених держав, так і країн третього світу. Були країни, які задекларували дохід на душу на одного мешканця в своєму місці, там 2-3 тисячі євро. Ми задекларували у нас в Рівному 238 євро, а були країни, які задекларували 20 євро. І, безумовно, не хотілося б брати прикладних, бо сам Конгрес був присвячений боротьбі з бідністю в різних аспектах. Очевидно, що те, що хвилювало мерів африканських країн, нас не хвилює, бо, слава Богу, у нас таких проблем немає. Делегати, окрім теоретичних ідей боротьби з бідністю, також презентували чимало практичних. Так, до прикладу, у Дубліні існує безкоштовний сервіс мобільного перекладу різних документів, покликаний допомогти соціальній адаптації іноземних громадян. Не знаючи мови, важко заповнити якийсь бланк чи документ. От вони розробили таку програму, що ви, якщо приходите, ну, чи в банк, чи в якусь іншу установу, чи навіть в ресторан, і там є щось написано на англійській мові, а ви не можете розібратися, що з цим робити. Ви фотографуєте на смартфон, посилаєте по ММС по тому адресу, який вказаний, видається, і зразу слухаєте, і вам тут же на вашій мові, яку ви задекларували, робиться переклад і рекомендації, що з цим документом робити. Ну і цим користується багато людей, задоволені такою послугою для людей незабезпечених. Бідна людина, за визначенням цього форуму, це та, що не має ані даху над головою, ані доступу до чистої води та бодай якогось харчування. Проте і для нашого міста Володимир Хомко декілька ідей взяв на замітку. А от питання їх реалізації допоки риторичне. Адже, за словами міського голови, на форумі він особисто переконався у тому, що Україна серед країн Європи та світу – єдина держава, де казначейство не перераховує кошти для місцевих бюджетів. Так, наше місто і досі чекає на свої 15 мільйонів. Ці кошти, звісно, не роздадуть безхатченкам, проте вони б дали змогу вирішити ряд господарських проблем міста. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.